Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскресе! Нині особлива неділя, в якій відкривається перед нами унікальне чудо ісцілення сліпорожденного. Не просто ісцілення, як ісціляє лікар, коли чоловік поразить око і роблять операцію і приводять його знову до зрення. Сьогодні чудо особого порядка. Сліпорожденний євангельський взагалі не мав яблучок очних, впадини були. Ісус не просто ісціляє його від болезні глазної. Господь перед людьми создає із брення земного, з глини і з слюни очі. Публічно, увидівши сліпорожденного, апостоли уточнили, хто согрішив, батьки його, або він сам. Ісус міг він повісти, що наші болезні за наші гріхи. Но тут був особий момент. Не він не согрішив, не його батьки. Бог запланував зробити на його болезні, на його такому рожденню чудо ісцілення. Господь перед людьми бере глину, змішує слюну, розтирає і закриває впадину тою глиною, буквально, як тот горшечник, котрий із глини горшки ліпить. Вималював йому, вигладив око, і одно, і друге. Буквально яблучка вклав, глиняні впадину, і сказав: іди помийся. А той пішов у Силамську купель, помився і вернувся зрячий. Оскільки було удивлення в людях. Його друзі казали, це він. Другі казали, ні подобний. А він сам казав: да, я тот сліпорожденний, тепер вижу. Виясняли, як то було, починається слідство. Наконець повели його до книжників фарисеїв. Це нека секта. Одні не вірували в воскресіння, другі взагалі не признавали в Ісусі Месію. Книжники і фарисеї – така собі група безбожних людей, у котрих мировоззрення бути безбожними. Це люди, котрі слідкують за народом, щоб, случайно, народ до церкви не пішов, щоб релігійна програма по телевізору не була дуже довга, щоб після програми, після проповіді по телевізору якусь концертну програму дати, бо люди розвіяли Слово Божє. Книжники і фарисеї – то часть людей, часть любого общества, котрі взяли на себе місію робити людей сліпими, такими, як і вони, сліпі книжники і фарисеї. І от привели його до цих мудреців, і ті почали розслідування. І як ото було, що він зробив, а хто тот чоловік. Він каже: я знаю, ім'я йому Ісус, але я його не впознаю, бо я сліпий був ще, коли він мені зробив брення. Наконець, коли його дуже мучили, додівали і батьків визвали, цілу війну робили. На вулицях бігали бойовики, били всіх людей, хто посміє Ісуса признати за Месію, били, угрожали, страха наганяли на народа. Може, хтось скаже, то було 2000 років, то не інтересно. І вчора так було. Бігали хлопці в масках по вулиці, страха наганяли для всіх, хто посміє ложь книжників і фарисеїв подати сумніву. І от перепужені батьки предали собственного сина, ведь могли повісти: родився сліпий, получив зрення від Ісуса, віруємо в Ісуса Христа. А що вони сказали? Ми знаємо, що то наш син, знаємо, що сліпий родився,
тепер він став зрячий, а як тося стало, не знаємо. Не звідайте нас, самий возраст має, його звідайте. Євангеліст підчеркнув слабость батьківську. Ця слабость батьківська много раз, і ми її бачили, коли в школі дітей вчили различним дурницям, а батьки не мали смілості сказати: «Стоп, наших дітей этому не учіть. Якщо математика, так математика, фізика, так фізика», а не вигадувати различні атеїстичні теорії, нав'язувати дітям. Батьки предали сина. Но він оказався сам особливо бойовий. Чому? Поки він був сліпий. Він був безпомощний і залежний, но став зрячий. Тепер він став їм в очі і сказав книжникам, фарисеям: «Та що тільки не звідаєте? Може, ви учениками хочете його стати?» Тут він задів їх за живоє. Вони в злобі склацали зубами і сказали: «Ти його ученик, того Ісуса. Ми Мойсеєві ученики. Ми знаємо, що з Мойсеєм Бог говорив, а відки Ісус прийшов, не знаємо». І от апогей, тобто вершина сьогоднішнього Євангелія в словах сліпорожденного. Ото й дуже дивно, книжники і фарисеї, і професора, і академіки, що ви не знаєте, хто такий Ісус, а Він мені, сліпорожденному, відкрив очі. От віка не чути, щоб сліпому, котрого яблучок не є, а мені Господь создав очі. Ето Творець міра. Колись Він так создавав цілого чоловіка. Нині создав перед людьми яблучка очні, котрі мільйонами нервних соєдинень зв'язані з мозгом. Вот унікальність творення Ісусова в нинішній день. Вот чому сказав Господь, щоб на цьому сліпорожденному явилося чудо Божє. Вопрос ми задаємо деколи самі собі. Чому Господь, ісцеливши сліпого, сліпорожденного, допустив, щоб його так мучили книжники і фарисеї? Ето сліпорожденний мусив позирати телевізори книжників і фарисеїв, програми книжників і фарисеїв, вислухувати їхні теорії атеїстично-безбожні, відношення до науки не маючи, як і самі книжники і фарисеї до науки відношення не мали. Чому так Господь допустив? Відповідь проста. Щоб іспитати віру сліпорожденного, котрий во Христі став зрячий. Ведь і ми з вами, якщо ми прийняли крещення во ім'я Ісуса Христа, і Бог нас зразу з крещення взяв на небо, откуда би Господь видів наші подвиги? Но Бог нас лишив туйка. Ось ми виділи телевидение книжників і фарисеїв пустое, ложное, ненауковое, котроє відношення ні до науки, ні до правознавства не має. Но ми повинні це видіти, чути і остатися вірні Христу, а мудрості, або лжемудрості книжників і фарисеїв откинути. От чому Господь, після того, як намучили того сліпорожденного, який вже став зрячий, так його намучили всі, вгрожали йому, вигнали його вон. Вдумайтеся, сліпі книжники і фарисеї, професора і академіки виганяють видящого вон, а сліпих пригортають до себе. Продовжають через телебачення, через інформацію людей осліпляти, бо їм легше було маніпулювати сознанням. Но що зробив сліпорожденний? До нього приходить Ісус і каже: «Ну що, віруєш в Сина Божого, котрий тобі подарував зрення?» А він каже: «Хто він? Я ведь його не встиг увидіти, бо коли я зрячий вернувся, його вже не було». Ісус йому каже: «Той, хто говорить тепер з тобою,
аз єсмь я, Месія, Христос, подарувавши в тобі по твоїй вірі, по твоїй любові, по твоїй смілості зрення. Коли у нас в Україні навіть чиновники хотіли зробити собі, склепали якусь собі релігію ПЦУ і почали насилу наганяти людей пендриками в церкву, захвачувати наші храми. Ой, як це спомнило нинішнє Євангеліє, книжники і фарисеї, примітивні їх взгляди. Ну, якщо ви придумали велику, або знайшли, откопали велику релігію славну, чому б не дати людям, послідовникам зробити нові храми? Ні, книжники і фарисеї добре знають, їм треба спортити настрій людям, котрі моляться, захвачувати храми, як на наш собор метали хлопчики в масках огні, угрожали, кричали. Це маленькі безбожники, це маленькі сатаністи. І личко не вказали, бо тоді підпадають під суд. Но головне, що тут мір наповнений мерзостю книжників фарисеїв. Це вони захватили книжний ринок і напечатали пустих книжок, мільйони романів всяких неінтересних. А Божих книжок так тяжко знайти. Хоча, слава Богу, силами церковних людей унікальні книжки даються, появляються нові канали інформації. І нам удається силою Божою подавати і нашу релігію, і нашу літургію в онлайн-режимі в інтернет, щоб хто вдома, старенькі або жінки із дітьми, могли б увидіти і чути Слово Божє. Щоб, можливо, могли ми сьогодні також протистояти ужаснішій навалі книжників і фарисеїв, щоб перед лицем цієї навали спасти сознання людей, віруючих від навали книжників і фарисеїв. Вимучили сліпорожденного, хоча могли сказати логічно: Боже, якщо Ісус создав очі перед нами, значить, це тот Творець міра, Бог, котрий создав цілого чоловіка. Этот прийшов, щоб ісцілити тепер цілого чоловіка, якого вспоминає Давид в Псалмі 48. Господи, що ти так визвав з того чоловіка? Или він є той чоловік, котрого ти ізбрав во спасіння рода людського? Бог дарує нам сьогодні сказати цьому міру: правдоподобна бесіда книжника і фарисеїв не є правда. І не все то, що блистить, є золото. Ми во Христі Ісусі получили зрення духовне. І коли нам предлагають книжники і фарисеї цього світа различні секти і различні нові релігії, псевдоправославні і всякі, і приманюють нас туди, а так, коли толкають силою, ми собі розуміємо, як важно, маючи добре духовне зрення, і самому не впасти, не зійти з путі Христового, не вийти з церкви Христової, не лишити оту сім'ю Христову, в якій происходить спасіння душі. Бо так поступаючи і тут на землі, ми стараємося бути діти Божі, не взираючи на ніякі правдоподобні хитрості лжепророків і навіть ворожок. Ми часто чуємо, ворожка до церкви ходить, заряджається від ікон, а потім ту енергію роздає своїм жертвам. Неправда. Ніяка благодать не касається ворожки. Это пусті жінки. Кроме Духа Божого, вони, звісно, мають духа злоби. І одна така ворожка, вспоминається нині в Євангелію, ходила за Павлом і за його друзями і гойкала правду. Вдумайтеся, правду казала: «Ці люди проповідують нам
путь спасіння. За що було Павлові не любити цю жону? А діло в тому, що це була ворожка, котра своїми ворожками великое імення, доход приносила своїм господам, панам. Но Павел, коли йому надоїлася жона, розвернувся і сказав: «Сатано, вийди з неї і не дури людей». У ворожках і гадалках сидить сатана, коли деколи правду повість і вгадає дашто, но не поможе. Кроме вреда, нічого не дасть. Це приклад того, як Павел сказав: «Ворожко, ти сатаністка, і коли з неї вийшов сатана, вона стала нормальна жона». Тобто ворожка – це осатаніла жінка, через котру, як через який інструмент говорить і гадає сатана. Вот почему. І побили апостолів, то ті пани: «Та ти що? Та научний атеїзм ти критикуєш? Та ти ворожих гадалок, котрі получають в Україні навіть ліцензію на ворожки». Вдумайте, скільки баб наді всякі ходять і дурять людей, маючи ліцензію. Однак їх Павел сьогодні зганяє вон, щоб не путали людей. Правда, колись апостолів кинули в тюрму, то ночі Бог так потряс тим городом, землетрясіння було, що тюрма атеїстична розпалася. І вийшли апостоли вон із тюрми, і навіть сторожа, котрийся хотів вбити, бо видів, що утікають осуждені, йому сказали апостоли: «Не бійся, чудо Божоє». І темнічний страж прийняв хрещення його сім'я і стали християнами. О чудо! Бог покликає і нині многих людей до Христа. Важно розуміти, що найліпше знайти путь Христов і стати християнином, якщо обійти хитрості книжників і фарисеїв. Це за них казав Господь апостолам і нам: «Якщо ваша праведність не превзойде праведності книжників і фарисеїв, праведності такої внешньої, не войдете і ви у Царство Божие». Щоб ми не підпали під суд книжників і фарисеїв, біймося і самих книжників і фарисеїв, і їхнього духа, їхньої закваски, їхнього маніпулювання. Бо, будучи вірними Христу, маючи зрення від Христа, ми тут на землі зрячі, маючи правильне міровоззрення, світ огляд, маючи правильний погляд свій, ми тут на землі починаємо рости духовно, возростати в силі Христовій, возростати по образу Христа, а у вічності разом зі святими, котрі теж отримали зрення духовне від Христа, зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство зрячих, Царство благословенних Божих людей. Амінь. Христос воскресе!